Денис Гріченко родом із маленького містечка на Донеччині. Розповідає, дитинство провів у Торецьку, де для дітей занять було обмаль. Тому розуміє, як важливо давати можливості розвиватися не лише жителям мегаполісів. Зараз Денис має власну мережу дитячих IT-шкіл у Дніпрі. Кожен може добратися до Дніпра. Не кожен може дістатися Дніпра, щоб займатися у нас. Онлайн для молодшого віку не зовсім підходить, тож ми вирішили, якщо не вони до нас, то ми до них. Ми вирішили, якщо не вони к нам, то ми к ним. Майже щодня після уроків у Дніпрі Денис збирає техніку та їде у передмістя. Його учні та учениці з Таромського, Підгородного, Новомосковська та Слобожанського. Восьмирічна Ліза займається 3D-графікою, робототехнікою та програмуванням. Мама дівчинки каже, тепер донька мріє працювати в IT. Є багато секцій та напрямків – танці, малювання, співи. Але дитині не подобається, а саме в IT-напрямі сподобалося. Це зручно, що не треба далеко їхати. Ми поруч живемо і поруч школа. Денис каже, його підопічні регулярно беруть участь у конкурсах, хакатонах та змаганнях з робототехніки, де займають призові місця. Розширювати географію своїх занять планує і надалі. Тож незабаром IT зможуть навчатися діти із інших населених пунктів області. Олександра Фіненко, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.